Дайте мені дорогу, пройти! Дайте дорогу, пройти! Дайте дорогу, пройти! Дайте дорогу, пройти! How are you feeling? Я на жаль не розумію, але я вийду! How are you feeling? Там хлопці здуріли, що ж ви хочете це відрати? Дозвольте! Дозвольте! Так, алло, стоп! Дайте, будь ласка, просто дорогу пройти до машини! Друзі, пропусти! Будь ласка, Віра, на квіти, вона не хоче квіти. Так, послухайте, я дам відповіді на всі ваші запитання. У мене попереду ще, слава Богу, не один день життя, якщо зараз не пристрелять. Тому ви почуєте відповіді на всі запитання, але просто зараз дайте мені відпочити, будь ласка. Все щасливо! Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!